СБУ викрила на Буковині нову схему незаконного переправлення ухилянтів за кордон. Організував незаконний канал для виїзду чоловіків призовного віку житель Чернівців. Щоб приховати свою незаконну діяльність, він зареєстрував у месенджері Telegram анонімний акаунт, з якого листувався з так званими клієнтами. Підшукував чоловіків, які хотіли втекти від призову за рекомендацією знайомих. Загалом схема виглядала так. Зловмисник на власному автомобілі перевозив ухилянта ближче до держкордону. Там він його залишав, вручивши карту місцевості і безпосередньо обговоривши різні варіанти напрямків руху до місця незаконного перетину. Далі організатор каналу скеровував клієнта вже дистанційно, насилаючи йому в месенджер координати наступних точок, до яких той мав рухатися самотужки. Коштувала така послуга 3,5 тисячі доларів США. Наразі організатору незаконної схеми повідомлено про підозру і триває розслідування для встановлення інших осіб, ймовірно, причетних до злочину.